Дітки, погляньте, яка гарна осінь до нас завітала. А яка буває осінь? Яскрава, золота, барвиста. А ще осінь буває щедра, тому що вона дарує нам щедрі врожаї на городі. Осінь мила нам гостинці залишила. Зажурилася бабуся Марія, хоче зібрати врожай вона вчасно. Діточки, давайте ми з вами допоможемо бабусі Марії зібрати врожай на городі. Ось червоненький помідор, має щічки червоненькі, до смаку він в кожній страві. Дітки, що це? Так, вірно, це помідор. Давайте скажемо, дітки, разом. Помідор. Ми зелені огірочки, кучеряві у нас листочки. Стелимося ми низенько, збирайте нас швиденько. Що зібрали ми, дітки? Так, називайте огірочки. Я капустенька гарненька, і кругленька, і чепурненька. З мене страви всі смачні. Їжте, дякуйте мені. Що зібрали ми з вами, дітки? Так, вірно, капусту. Ми збираємо морквинки. Будуть взимку вітамінки, бо корисні до сніданку. Сік, салат і запіканка. Я червоний бурячок, зачекався діточок. Борщику я незамінний, і смачний, і вітамінний. Так що ми з вами, діточки, щойно зібрали. Називайте. Так, вірно, бурячок та моркву. Молодці, дітки. Перець овоч різнокольоровий. Він зелений, жовтий і червоний. Який підходить, діти, вибирайте і на сніданок забирайте. Що це, діти? Так, вірно, перець. Давайте скажемо разом. Перець. Ось ми з вами, діточки, і зібрали осінній врожай. Наша бабуся Марія дуже задоволена. Ви були великі молодці. На цьому, дітки, наше заняття закінчилося. Тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята.